зори моя вечірньої. Зійди над горою. Поговоримо тихесенько. В неволі з тобою. Розкажи, як за горою? Сонечко сідає. Як у Дніпра веселочка. Воду позичає. Як широка сокарина. Вітер розпустила. А над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала. Зелені віти. А на вітах гайдаються. Нехрещені діти. Як у полі на могилі. Вовкулак не чує. А сич в лісі та на стрісі. Недолю віщує. Як сонтрава при долині. Вночі розцвітає. А про людей? Та нехай її. Я їх добрих знаю. Добре знаю. Зоре моя. Мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю. І розкажу тобі. І спать не ляжу. А ти завтра тихесенько. Богові розкажеш. Село. І серце відпочине. Село на нашій Україні. Неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади. Біліють хати. А на горі стоять палати. Неначе диво. А кругом широколисті тополі. А там і ліс. І ліс. І поле. І сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.